З 2008 року Ігор Довженко проводить навчання для пілотів дронів, авто та авіамоделей. Займався тим, що навчав дітей збирати моделі, налаштовувати і приймати участь в змаганнях, отримувати спортивні звання з технічних видів спорту. Разом з родиною чоловік приїхав до Закарпаття з Києва. Тут люди не дуже поки що хочуть літати на дронах чи там готуватися до військових якихось спеціальностей. Але в мене є розуміння і вміння, як робити таку техніку. І був запрос від військових, що потрібно щось таке, щоб то було не Mavic за 3 тисячі доларів, було трошки дешевше, доступніше і по функціоналу відповідало їхнім, так сказати, задачам. Щоб не сидіти без діла, разом з командою налагодили виробництво дронів у місті Виноградів. Це комплекс «Джміль-1», комплекс «Малий розвідник піхоти». Завдання основне цього розвідника – це розвідка, отримання картинки на дальності 5 кілометрів. На сьогоднішній день працюємо зараз над тим, щоб зробити 10 кілометрів дальності з цього ж самого комплексу. Ідея була основна – вкласти в цей комплекс максимальну комплектацію так, щоб хлопці, які мають такий комплекс на передку, не мали потреби там паяльник шукати, тверточку, чи планшет, чи маску, очки, пульт. Тобто все сюди входить. В одному такому комплексі передбачено 5 дронів. Один йде готовий до польотів і 4 дрони законсервовані, тобто якщо згубили дрон, достали наступний, розклали його, полетіли. Розділяється він у нас на 2 частини. Перша частина – це йде основна польотна, та яку хлопці можуть брати на вилазки. Дрони українського виробництва значно дешевші, хоча за своїм функціоналом не поступаються іноземним. Вже заряджений, підготовлений з акумулятором, з прикрученими лопастями. Тобто запуск цього дрону з коробки займає порядка 2 хвилин. Достали, поставили, достали пульт, прикрутили антенну. Достали відеомасочку. Польоти на цих дронах проходять в режимі FPV, це політ від першого лиця. Це коли пілот бачить картинку в маскі і керує дроном, а другу картинку на планшеті бачить командир і коригує його польоти. Тобто пілот займається своєю справою, командир займається своєю справою. Розмір такого дрону всього 4 дюйми. Бойова його задача – це розвідник. Він не несе ніяких гранат, бомб і тому подібного. Він чисто розвідувальна техніка, але в нас в комплекс входить 5 дронів. Це дозволяє там хлопцям напередку, по-перше, що мати запас. Якщо навіть щось сталося з дроном, то достали наступний, полетіли знову виконувати бойову задачу. По-друге, наш комплекс дозволяє 15 годин безперервного польоту мати в окопі, без підзарядок, без електрики і працювати з ним. Виготовлення пташки – результат роботи цілої команди і кропіткий процес, що займає кілька тижнів. Я навіть не думав про це, що у нас це маленьке містечко, наскільки це продвинеться, наскільки буде важливим. І це дякуючи Ігорю, що він приїхав і знайшов таких людей, які можуть допомогти йому всьому. Надіємося, що буде легше і більше коштів збереться, і тоді може накупувати більше деталі, завчаси, і тоді дати батальйонам дрони. Місцева влада таку ініціативу прийняла позитивно. Облаштувалися в Виноградові, нам допомогла адміністрація дуже сильно, нам виділили приміщення під виробництво, під школу навчання. На сьогодні у нас хлопці проходять навчання з Києва, хлопці приїхали ті, які готуються бути інструкторами, які поїдуть туди напередок там навчати. Тобто у нас задача не тут відкрити школу повноцінну для військових, а відправити інструкторів туди, ближче там, до Дніпропетровська, хоча б Харкова, де вони зможуть завдяки нашому комплексу повністю навчати, тому що в нього входить повний комплект, там є і симулятор, там є і запасні дрони, все, що потрібно для того, щоб навчати людей, прямо там у нас це входить в комплекс. Пан
Богдан Ігор наголошує, школа діє не тільки для військових. Навчатися можуть і цивільні громадяни. У нас працює школа для пілотів дронів цивільних. Не обов'язково там хотіти йти на передок або мати таку ціль, але навчання можемо проходити, є розуміння, як людей навчити тому. Дрони є очима наших військових. Вони дозволяють їм вести розвідку вздовж всієї лінії фронту, виявляти російські сили та ворожу техніку та дистанційно коригувати артилерійський вогонь.